Це пані Надія. Її 24-річний син зник на початку квітня 2023 року. Мілан пішов захищати батьківщину у складі військової частини А-70-81 та виконував бойові завдання на Бахмутському напрямку. Немає ми ніяких даних. То, що ми виясняли всі повністю самі, добивалися, де він це знаходить. Нам лише була звісточка, що він в госпіталі тяжко ранений. Більше не знаємо, так нема ніяких даних. Зареєструємося і будемо вияснювати дані всі, що будуть. І надіємося на ліпше, що він у нас живий, і чекаємо його і приїде. Жінка намагалася самотужки шукати сина. Розповідає, що зв'язувалася з побратимами Мілана. По сьогодні жодних звісток про місце знаходження своєї дитини не отримувала. Тому і прийшла на зустріч. Через побратимів знайшла я побратима Степана Буйчука, фамілія його, теж він із Рахова. Так ми вияснили, що їх вивозили із під тих обстрілів раненого. І так ми знали, що де він на даний час може бути, що він в госпіталі може бути ранений тяжкий. Волонтери та представники Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, зустрілися з родинами захисників та проінформували їх про процеси повернення чоловіків з полону. Крім того, відповіли на найпопулярніші питання, що цікавлять рідних військовослужбовців. Передусім, і зустріч мала такий інформаційний характер. Одночасно вона була спрямована на те, щоб надати загальні правові консультації тим особам, які мають родичів, які мають або претендують на отримання статусу особи зниклої безвісти за особливих обставин. Такий координаційний центр у нас створений в Ужгороді для того, щоб отримати правовий захист, для того, щоб отримати соціальний захист. Ми і провели сьогоднішню зустріч для того, в першу чергу, щоб проінформувати і надати також відомості про якісь новели або якусь специфіку, яка пов'язана із роботою, з встановленням місця перебування тих осіб або останків осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Також в Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти, до якого будуть вноситися дані про зниклих. Реєстр розроблено Міністерством внутрішніх справ спільно з уповноваженим із зниклих безвісти осіб та іншими відомствами. Першочергово, коли родина отримує сповіщення про зникнення безвісти родин, повинна звернутися в Національну поліцію. Протягом доби родина отримає витяг про відкриття кримінального провадження. І з тим витягом, сповіщенням, копію паспорта, коду та чіткою фотографією повинна йти до нас, до представників уповноваженого по безвісти зниклих за особливими обставинами. Ми інформацію обробляємо, передаємо у наш центр, де інформація є конфіденціальною, вноситься в єдину базу для пошуку родин безвісти зниклих, тому що для нас є вкрай важливі особливі прикмети, номер телефона, тому що саме по них йде першочергово пошук безвісти зниклої особи. У нас інформація, вона обробляється, є карта бойових дій, де ми відмічаємо напрямок і геолокацію зниклого безвісти для того, щоб пошукові групи, які займаються пошуком тіл, могли працювати на цій території. Аби пришвидшити пошуки військових, що зникли безвісти, родинам захисників варто повідомити наступні дані. Прізвище, ім'я по батькові людини, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулося зникнення, обставини та час зникнення та особливі прикмети. З цим реєстром осіб зниклих безвісти родини можуть подальшому також отримати певний статус, виплати, пільги. І тому навіть виплати родин безвісти зниклих отримуються, якщо родина вже має витяг з єдиного реєстру осіб зниклих безвісти. Близькі мали змогу задати питання, що турбують особисто їх, та разом знайти відповіді. Дай Боже нам усім, як кажуть, терпіння, як кажуть, наснаги. Дай Боже, щоб наші чоловіки і наші повернулися, як кажуть, до наших родин, до наших дітей, до батьків. Але із документами це дуже дійсно велика проблема. Дуже. І військова частина з нами йде.
Ви розумієте, хто з ними співпрацює? Мій адвокат із Дніпра. Ужасно. Я вам кажу, ви звертайтеся щас. До нас, є безкоштовна правова допомога. Обговорили і ризики, з якими зіштовхуються родини зниклих, вкотре наголошують, що не оприлюднюйте фото військових, які зникли безвісти у соціальних мережах. Окремо прошу звернути увагу, що дійсно, на жаль, є такі випадки, що люди не гребують тим, що на цьому пробують наживатися. Є шахраї, які телефонують родинам і вимагають кошти за буцімто якесь звільнення їхніх синів, дочок там, і чоловіків. Тому звертайтеся в відповідні органи, довіряйте тільки перевіреній інформації, довіряйте тільки перевіреним установам. Подібного роду зустрічі планують провести і в інших районах Закарпаття.